Благодійну допомогу для потреб ЗСУ організував волонтер зі Збаражчини Ігор Вітенько. Сьогодні автомобілі швидкої допомоги з Бельгії прибули до Збаража. Сюди їх доправили семеро бельгійських волонтерів. Це підприємці, медики, представники благодійного фонду Ігоря Вітенька. В загальному це приїхало 9 автомобілів, один вже на фронті, один зараз віддали в ремонт, завтра тільки забираємо. Автомобілі зараз важче знайти, раніше було їх більше, зараз все менше автомобілів таких, яка новий, на нових в нас не вистачає кошти, тому ми шукаємо де тільки можемо, і Червоний Хрест, і лікарні. Наприклад, історія цього автомобіля – це є Патер Карел, священник, таке є містечко Грінберген біля Брюсселю, це теж людина старше 70 років, по-моєму, йому 76 років, от у нього було день народження. І парохія хотіла привітати його з днем народження, хтось його запитав, що б ви хотіли, а він каже, купіть мені щось для України. Він навіть не знав, що, він не знав про цю машину, тільки в дорозі, вчора було день народження, і в дорозі ми зняли відео, що ми їдемо, і показали, привітали його з днем народження, і оце його подарунок. Серед тих, хто долучився до благодійної ініціативи, граф Рено де Керкгове. Україні він допомагає з перших днів повномасштабного вторгнення. Дуже люблю Україну. Вважаю, що Україна – це серце Європи. І її потрібно рятувати. Робити все, щоб Росія перестала існувати як країна, яка провокує наших сусідів балтійських, залякує Польщу. А Бельгія не є далеко. Щиро переживаю за нашу молодь і вірю, що можна допомогти Україні саме таким чином. За кермом однієї з автівок, які сьогодні прибули до Збаража, був сімейний лікар із Бельгії Гунтер Констант. Чоловік розповідає, в Україну приїхав вперше. Я лікар. Розумію, що в Україні така ситуація і хочу допомагати людям. Всі машини заповнені засобами, ми збирали їх для забезпечення медичних потреб на передовій. Наша основна місія – показати світові, щоб світ не забував, що в Україні є війна. Військова медикиня Анастасія Ніколаєва рятувала поранених на передовій. На передовій в зоні бойових дій дуже велика потреба в санітарних автомобілях, в фахівцях і в машинах, бо машини дуже часто виходять з строю, вони не справляються з тою нагрузкою, яка йде. Буває дуже велика кількість поранених і одна-дві-три машини, які знаходяться в батальйоні, фізично люди не можуть вивезти поранених. Дуже велика потреба в прохідних автомобілях і в санітарних автомобілях, в яких можна надавати першу, скажімо так, лікарську допомогу. Благодійну допомогу з Бельгії до України супроводжували представники Збаразької громади. Сьогодні маємо черговий гуманітарний вояж наших друзів з Бельгії на чолі з Ігорем Вітеньком. І його місія вже впродовж війни передала 73 автомобілі на Збройні сили України. Це в співпраці з Баразькою міською радою. Відповідно, здебільшого це автомобілі швидкої допомоги, а також є відповідно і джипи, які потрібні на передовій. Приємно те, що багато бельгійців долучається до цієї допомоги. Окрім самих автомобілів, багато медикаментів, з яких наші працівники формують аптечки для передачі на передову. Вже більше десь 5 тисяч аптечок сформовано в Збаразькій міській раді завдяки медикаментам, які передає пан Ігор Вітенько. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.